Менше маршруток, більше великих автобусів і тролейбусів в Івано-Франківську презентували нову мережу громадського транспорту. Її візьмуть за основу при оголошенні наступного конкурсу на пасажирські перевезення, який відбудеться у жовтні. Згідно попереднього задуму, в місті зменшать кількість маршрутів автобусів малого класу, натомість додадуть тролейбусних і великогабаритних. З приводу автобусів великого класу є один автобусний маршрут, випускається 3 автобуси. Планується 5 автобусних маршрутів і 40 автобусів великого класу. Далі, на даний момент є 47 автобусних маршрутів малого класу, з них 263 автобуси малого класу. Планується 22 автобусні маршрути, з них 152 автобуси малого класу. У такий спосіб, кажуть комунальники, хочуть оптимізувати рух транспорту в місті і зробити його рівноцінно доступним у всіх мікрорайонах. Також схема має на меті розмежувати автобусні і тролейбусні маршрути, аби вони не повторювали одне одного. Попри це, розвантажити вулиці з великим скупченням автомобілів. От беремо нашу вулицю Дністровську, де постійно маємо хаос і понад 200 автобусів на даній проїжджає по даній вулиці. Так само вулицю Січових Стрільців біля пошти і так далі. Новгородська. Оті вузькі місця ми старалися забрати. Перевізники зізнаються, поки щодо нової мережі нічого конкретного сказати не можуть. Мовляв, ознайомилися з нею лише тепер. Тому нові правила гри ще будуть ретельно вивчати. Я думаю, що в загальному це добре. Те, що я кажу, що одна проблема може бути, що перші дні населення не буде орієнтуватися в нумерації маршрутів, бо вони будуть повністю змінені. Ознайомитися з новою схемою руху транспорту можна у соцмережі на сторінці «Комуналка.ІВ». Усі пропозиції та зауваження до проекту в департаменті ЖКГ прийматимуть упродовж 2 тижнів. Далі його винесуть на розгляд виконавчого комітету. Ілларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.